Традиційно вже з самісінького ранку на Південному Бузі збираються черги тих, хто не уявляє водохреща без купання у крижаній воді. Нині ж тут кипить робота. Рятувальники облаштовують спеціальні ополонки для занурення. Цього року в обласному центрі їх буде три. Найбільша – поблизу кафе «Малібу» зі сторони пляжу. Такі ж офіційні місця для масових купань облаштують у кожному районі краю. За порядком наглядатимуть патрульні та рятівники, а ще чергуватимуть медики. На Хмельницькому міському пляжі працюватиме два пункти обігріву. У наметах можна буде перевдягнутися та зігрітися чаєм чи кавою. В області 24 таких от тимчасових рятувальних пости організовані по всій області для того, щоб громадяни могли безпечно відсвяткувати це свято. Вони починають свою роботу з 18 години сьогоднішнього числа і до завтрашнього дня, до 18 години, будуть працювати. 93 рятувальники по всій області будуть забезпечувати безпеку громадян на таких об'єктах і разом з правоохоронцями і з медиками. Однак надзвичайники радять не занурюватись у крижану воду непідготовленим людям. Уникати такого обряду варто й тим, хто має хронічні захворювання. А тим, хто все ж вирішив пірнути в ополонку, пропонують перебувати там не більше 10 секунд. Ми не радимо громадянам, які в жодному разі не загартовували свій організм, відразу окунатися в ополонку. Це можна нашкодити своєму здоров'ю. Треба мати з собою рушник, треба мати з собою комплект теплого одягу, щоб можна було перевдягнутися і вдіти сухий теплий одяг. Не відпускати дітей самих на ополонку, тому що краще, щоб діти були з дорослими, щоб вони були завжди під наглядом. Тетяна Присикар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.